Стою на перехресті трьох районів. Там Новгород-Сіверський район, дорога почищена. На Коробський район дорога не почищена. На Сосницький район дорога теж не чищена. На перехресті трактор чистить сніг. Відкидає його на Коробський напрямок. Розвертається, їде чистити назад, в бік Новгорода-Сіверського. А ми від перехрестя рухаємось в сторону Сосниці. Машину заносить. Село Авдіївка, Сосницький район. Дороги в заметах. На узбіччях сніг не чищений. Ці жінки чекають автобус на Сосницю та обурюються роботою комунальників. Кажуть, снігоприбиральну техніку бачили вчора. Вчора, може, трохи прочищали, але там по вулицях возле нас так взагалі ніхто не прочищав по селу. Ненормально працює. Пройти нічим. Діти в школу йдуть. І їхати взагалі не знаю. Автобус приїхав. Водій скаржиться на нечищені дороги. Нечего командировать. Одна колія і страшно вообще. Водій вантажівки Костянтин, який через негоду змушений простоювати в Авдіївці, розповідає, дорожніх служб не бачив від учора. Та ніякої дороги взагалі нет, ніяких служб, нічого не существует. Я от їхав з Чернігова вчора, взагалі не чистилась дорога практично. Вчора я бачив, техніка проходила, чистила і посипала суміш. Сьогодні ще на даний час я не бачив, зараз 9 година. А вчора о котрій годині? Ну я десь бачив о 16-й. Телефонуємо до служби автомобільних доріг в області. Диспетчер відповідає, техніка працює, але її не вистачає, щоб почистити всі дороги оперативно. По Коробському району зараз працює 8 одиниць техніки. По Сосницькому в районі села Авдіївка там щось є? Сосниця, де Сосниця, це основна дорога. Там теж 8 одиниць, і вони в основному зайняті на Новгород-Сіверській дорозі. Авдіївці, не чекаючи приїзду дорожніх служб, зранку чистили дороги біля своїх будинків. Єдиний транспорт, якому сніг не був на заваді – гужовий.